Вітаємо вас у художньому музеї Галагана. Сьогодні в нас є для вас новина у зв'язку з тим, що карантин трішечки затягнувся. Ми вирішили продовжити експонування виставки «Небесне воїнство», яка мала закінчитися 10 травня, але ми хочемо, щоб якомога більше людей її побачили. І тому продовжуємо виставку до вересня для того, щоб після карантину якомога більше наших відвідувачів змогли ознайомитися з цими прекрасними зразками іконопису 17-20 століття з колекції Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. У колекції представлено близько 40 робіт, які присвячені темі «Небесне воїнство», під яким ми розуміємо усіх захисників роду людського, починаючи від Ісуса Христа, святих ангелів, архангелів, Пресвятої Богородиці, усіх святих, ченців та звичайних людей, мирян, які присвятили своє життя захисту правди, справедливості і тому, щоб навчати людей слідувати Божим заповідям. Представлені роботи, як вже ми сказали, покривають період від 17 до 20 століття, і це різноманітні роботи, які і втішають око, і є прекрасними зразками іконописної спадщини України. Тож, запрошуємо вас до художнього музею після закінчення карантину насолодитися шедеврами українського іконопису 17-20 століття.